черговій сесії Смілянської міської ради депутати виділили кошти з міського бюджету комунальним підприємствам у вигляді внесків до статутних капіталів. Це фінанси для закупівлі обладнання і транспорту. Ми ці кошти виділяємо, я скажу, не комунальному підприємству, одному, другому чи третьому. Ми ці кошти виділяємо на закупівлю техніки, яка буде обслуговувати місто. Це не приватні якісь, будь-які структури ми виділяємо ці кошти, це ми виділяємо комунальним підприємствам, всім трьом нашим, зокрема, які обслуговують у нас житлово-комунальне господарство. Це буде і підприємство «Водгео», і підприємство «Теплокомуненерго», і, зокрема, комунальних. Депутати обговорили з керівниками комунальних підприємств сфери ЖКГ закупівлю кожного із видів обладнання, що планують придбати. Розпочали з комунальника. На нього загалом виділяють близько 16 мільйонів гривень. Бульдозер – загальна сума 4 мільйони 420 тисяч, міні-навантажувач – 1,5 мільйона, плюс навісне обладнання – 500 тисяч. Самоскид – 2 мільйона, евакуатор – 1 200 000, також закладаємо відшкодування лізингу – 1 300 000, і пилосос дорожній – 2,5 мільйона, і екскаватор – 3 мільйона 200 000. Оця вся техніка, що ми будемо виконувати там? Ремонт доріг чи? Техніка. Бульдозер для нашого сміттєзвалища, для нашого полігону буде застосовуватися для захоронення сміття. Так, потім що у нас? Міні-навантажувач. Так званий бобкет, він може масу функцій виконувати, то і прибирати, і навантажувати, і фрезерувати. Та, що установку ми купуємо, можемо вже фрезерувати асфальт, ямки фрезерувати, проводити фрезерування. В зимовий період прибирати? В зимовий період також, да, розчищати сніг, тротуари, все, що ми можемо додатково купляти до нього, там щітку, те, він буде виконувати масу функцій. Самоскид 2 мільйони. Самоскид нам не вистачає самоскидів. Як зараз, нам показують, що взагалі маловато. Будь-які перевезення, навантаження, які. Все, що ми мусимо. Евакуатор. Евакуатор буде виконувати функції той же самий. І бобкет перевозить, той самий каток возить, нам нема чим. Ми зараз навіть проводимо асфальтування, передвигаємося власними силами. Просто їдемо, ми не можемо переїхати з об'єкта на об'єкт. Також виконують функції евакуації будь-якого ДТП, зимовий період, допомагають. Дасть можливість додатково заробляти кошти. Стоять не будемо, платні послуги будемо використовувати. Єдине, що бульдозер буде використовуватись для обслуговування сміттєзвалища, тому що в нас бульдозер, я не пам'ятаю якого року, напевно, мого року народження, обслуговує сміттєзвалище, тому він конче вже необхіден. І ми планували при розподілі вільного залишку 2021 року, ми планували закупівлю бульдозера, але оскільки у нас тому шляхи і фінансування, у нас два шляхи при розподілі вільного залишку і при перерозподілі додаткових надходжень за 5 місяців. Підприємство КП «Водгео» депутати вирішили поповнити статутний капітал на майже 15 мільйонів гривень. По пункту глибинні насоси в кількості 11 штук на 1 630 000. Ці 11 насосів – це свердловини, тобто, які викачують воду, подають на місто. Треба нам, щоб були в нас насоси, бо ми минулого року купляли насоси, але вони постійно виходять із ладу, і тому виходить, у нас оці насоси, що ми хочемо купити, вони більш економні, набагато економніші енергетично. Установка з електродвигуном кількості 2 штуки 188 600 гривень. Це на всі головні каналізаційні насосні станції. Ми оновлюємо, у нас стоять зараз по одної штуки економні агрегати, в свій час придбані гідровакууми, але вони працюють 90% часу для того, щоб економити електроенергію. До них в пару конче потрібно насоси. Тобто це ті насоси, які будуть нам економити електроенергію. Насосний агрегат 4 штуки на загальну суму 243 500 і один насосний агрегат на суму 190 200 гривень. Насосні агрегати на очисні споруди. Тобто на очисних спорудах всі насоси, як Сергій Васильович сказав, дуже-дуже давні. Тобто всі вони морально-фізично зношені, тому туди ми хочемо придбати іменно ці насоси на очисні споруди.
всі каналізаційні насосні станції ми змінюємо і додатково додаємо насосне обладнання для того, щоб воно було резервне і по черговості працювало. Основна мета була, ми в минулому році зробили всі підкачуючі насосні станції, і було завдання поставлено комунальному підприємству пройти по енергоємкому обладнанню, по нашим каналізаційним насосним станціям, по нашим очисним спорудам, по нашим водозаборам, скажімо так, по свердловинам. Тому вся насосна група чи насосні групи, які ми купуємо, чи плануємо, вірніше, купити, тому вони нам дадуть значну економію коштів по енергоефективності. Виходить, по цих підкачках ми поставили поки що 9 штук, 10 штука, це на третьому підйомі, вона просто дуже велика, габаритна. Ми не думали, що вона така, занадто велика, 750 кілограм, і в нас виходить, ми робимо трошки там по-іншому, не так, як ми думали, але ці вже 9 штук дали нам економію. Ну, грубо кажучи, десь 100 тисяч у нас виходить в місяць економії тільки за рахунок того, що ми поставили оці підкачки. Якщо поставимо на третій підйом, буде ще більше, десь до 150, ми думаємо. Там. Два екскаватори, 2 мільйона 700 і 2 мільйони 400. Один екскаватор буде в оренду для Смілокому теплоенерго. Тому що Смілянське комунальне підприємство не може придбати техніку, тому що воно попадає під арешт. Тому один екскаватор закуповує водоканал. Якщо перерахують кошти на рахунок комунального підприємства, ми з вами обов'язково будемо погоджувати кожну покупку, обов'язково будемо обговорювати, збирати комерційні пропозиції, обов'язково буде кожен договір перевіряти наш відділ аудиту і фінансового контролю. Від обладнання, що допоможе в економії електроенергії водопостачальному підприємству, перейшли до потреб, пов'язаних із обліком води і стоків. Для цього будуть закуповувати спеціальні лічильники. Також продовжують процес отримання дозволів для СКП «Водгео». Все по СКП, по дозволах. Ми дуже довго до цього йшли. Погодили нам у лютому вже зауваженнями там екології надання дозволу, після якого ми маємо право вже, скажімо так, рухатися далі по дозволах. І виходить, ціна питання, вони прислали нам листа, в якому 240 і 117, 350. 45 днів. 45 днів. Гроші є у вас? Немає, от чим проблема. Що буде, якщо ми заплатимо протягом 45 днів? Все заново запускати, оце основне. Рахунки отримані 25 травня, 45 днів для оплати. Для комунального підприємства «Смілокомунтеплоенерго» наразі депутати виділили кошти для часткової підготовки до нового опалювального сезону. Приймаємо програму для «Смілокомунтеплоенерго», яка передбачає надання безповоротної фінансової допомоги у розмірі 5 мільйонів гривень для закупівлі палива на наступний опалювальний період, а саме палети для альтернативних котелів. Це обсяг, який на весь опалювальний сезон. На ті об'єкти, де встановлені. Депутати виділили всі ці кошти з міського бюджету з умовою, що в кінці року комунальні підприємства прозвітують про їх використання.